Ми розпочинаємо брифінг представника фракції «Народний фронт» Дмитра Тимчука. Доброго дня. Сьогодні склалася, якщо не скандально, то принаймні вкрай резонансна ситуація з закупівлею новітніх зразків засобів зв'язку для Збройних сил України. Ну, історія, якщо в двох словах, така. Спочатку фактично російської агресії ми спостерігали, що одною з дуже важких, глибоких проблем для українського війська це було забезпечення сучасними, захищеними, ефективними засобами зв'язку. Протягом 3 років Генеральний штаб Міністерства оборони вивчали різноманітні варіанти щодо закупівлі таких сучасних зразків за кордоном. Були навіть закуплені в комплекті для уровня бригади засоби зв'язку у ізраїльського виробника. Після довгих випробувань були визначені все ж таки турецькі виробники, що для того, щоб закуповувати і переоснащувати Збройні сили України. Але з початком 2017 року знову повернулися вже після фактично досягнутих домовленостей з турецькою стороною, повернулися до ізраїльських виробників. Тобто ситуація не дуже проста, яка загрожує Україні, перш за все, репутації України як надійному партнеру в сфері військово-технічного співробітництва на міжнародній арені. Але головним питанням залишається все ж таки те, щоб Збройні сили України були забезпечені ефективними, сучасними, захищеними засобами зв'язку. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, зараз по лінії парламенту триває рух у кількох напрямках. Ну, вчора відбулося засідання комісії по діяльності «Укроборонпрому», в якій входять представники комітету, антикорупційного комітету та комітету з питань національної безпеки і оборони, які я представляю. І я також вхожу в цю комісію. Було прийнято рішення клопотати про включення до робочої групи з числа членів комісії депутатів. Йдеться про випробування чергові засобів зв'язку різних іноземних виробників для того, щоб все-таки зрозуміти, які засоби зв'язку найбільш підходять Збройним силам. Сьогодні о 15:00 відбудеться планове засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони, куди запрошені представники керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу, українських спецслужб. І також ми запрошуємо журналістів. В ході цього засідання ми, якщо не розберемося в ситуації, то принаймні сподіваємося, зробимо дуже важливий крок в тому, щоб все ж таки розібратися, що відбувається зараз у сфері закупівлі засобів зв'язку для Збройних сил України. Дякую за увагу.